На гарнир что будете? Макароны? Да, это куриное бедро. Скуштувати домашні страви за приємними цінами. У центрі міста відкрився новий заклад громадського харчування. Тут люди можуть взяти їжу собі як на сніданок, обід та вечерю. Наш асортимент – це завжди перші страви, і суп або борщ. Завжди є гарніри – це або каша, або картопля. Дуже багато м'ясної продукції, рибної. Також у нас є власна випічка – або солоденька, або солена. Вся їжа кожен день свіжа, зазначають у закладі. Також протягом дня працюють кухарі, які поповнюють запаси страв. Тут можна як обрати та поїсти за столиком, так і взяти її з собою. Вдома, коли немає часу або ти не дуже вмієш, ми позиціонуємо себе так, що ви можете і додому взяти якісь страви, не гарнир, або м'ясні вироби. Ми приготуємо їх з нашим досвідом і з нашим обладнанням. Точно гарно, і ви на це не будете витрачати час вдома. Працюємо над доставкою, але така штука, як взяти в бокс собі там на вихідні наші якісь котлетки, парні і щось таке, вже є. Засновник закладу зазначає, що це вже третя їдальня в його мережі. Інші дві відкрив ще до війни. Вирішили масштабуватися, аби підтримувати економіку та створювати нові робочі місця. Знайти приміщення і зробити ремонт вдалося досить швидко. Якщо рахувати, коли я вперше побачив це приміщення і вирішив, що я тут зможу щось організувати, це можна сказати рік. Ну, це була така, знаєте, така флеш-ідея, яка там десь запала і все. А от від прийняття рішення до будівельних робіт там десь місяць. Родзинкою саме цього закладу стали світлини на стінах. Це порівняння локацій на бульварі Шевченка 70 років тому і нині. Допоміг знайти фотографії запорізький краєзнавець Роман Акбаш. Ми сфотографували, як вони виглядають з цього ж ракурсу, які їх знімали 70 років тому, і зробили професійні фото з цього ж ракурсу. Тому ви можете побачити тут декілька таких місць, яких є, було, стало. Їдальня працює майже місяць. Засновник ділиться. Людей відвідує багато, є вже і постійні клієнти. Заклад працює у будні з 8 по 17 вечора. Єлизавета Баздарєва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.